Очередная акция в поддержку украинского режиссера Олега Сенцова прошла в Киеве. Активисты требовали освободить незаконно осужденных политических узников. Баннер с их фамилиями они разместили на Майдане Незалежности. Активисты обратились к мировым лидерам с помощью перформанса о тюремном заключении Сенцова. Такая акция прошла еще в 30 странах. Є кілька приводів, звичайно, які чому саме в ці дні відбувається акція. Це, звичайно, день народження Олега Сенцова. І це, звичайно, що найголовніше, завтрашня зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Нашу акцію будуть транслювати на великих екранах в Гельсінкі, безпосередньо там, де буде зустріч. І завтра також буде акція в Гельсінкі. Важливо завжди тримати певні теми на слуху, щоб вони були на плаву. І якщо ми постійно будемо говорити про політв'язнів Кремля, якщо ми будемо називати їхні прізвища, якщо ми будемо виходити на акції, то це, звичайно, дасть свої результати.